Міський голова Берегова Золтан Баб'як звернувся до президента. Каже, мешканці Берегова занепокоєні регулярними спекулятивними публікаціями в засобах масової інформації про так званий угорський район на території Закарпаття. У Берегові мирно проживають поруч українці, угорці та ще 17 різних національностей. Ми святкуємо національні та релігійні свята разом, каже міський голова Берегова. А ті ЗМІ, які іменують район угорським, закладають перешкоду для ухвалення відповідного рішення Верховної Ради. Берегова – це Україна, і ті спекуляції, які під замовлення деяких політичних лідерів потрапляють до ЗМІ, вони шкоджать нашій репутації. І наша мета з цим зверненням, моя особиста мета з цим зверненням – це продовження процесу децентралізації без політичних мотивів. Я хочу бачити в трансформації нашого регіону економічні вигоди, безпосередньо стабілізації нашої економіки і безпосередньо добробут наших мешканців. У дописі міського голови Берегова йдеться, цитую, якби Берегівський район був ліквідований, населені пункти разом з містом Берегове стали би частиною сусіднього Мукачівського району, як попередньо планувалось, тоді все би пройшло тихо з боку мукачівських лідерів. Берегове не хоче бути приєднаним до Мукачівського району. Майже 20 років тому Верховна Рада надала Берегову статус міста обласного значення, який, ми вважаємо, надає нам право бути центром району. Каже Золтан Баб'як, втручання президента має бути, щоб зупинити спекуляції на рівні області та району. Попередній план був передбачений новий район центром Мукачево разом з Валявою, разом з Берегівським районом. Це був перший проект, звичайно, дуже зручний для моїх сусідів, для наших сусідів, але ми вважаємо, що місто обласного значення дає нам право залишитись центром майбутнього району, незалежності від того, скільки національностей тут проживає. Берегово є містом обласного значення. І тому я впевнений, що відповіді на ваше запитання, якщо можна, не тільки мене запитайте, я вам пропоную пройтися по місту і запитати людей, чи вони хотіли би, щоб Берегово залишилось районним центром, чи бажають, щоб був центр у Мукачеві. Ну, а голова Закарпатської обласної адміністрації на брифінгу пояснив, створення районів – це компетенція державної влади, це не рівень обласної адміністрації. Створений Берегівський район відповідає критеріям кількості населення у адміністративно-територіальній одиниці, як українській методології, так і європейській системі територіального поділу країни. За методикою райцентром обирають те місто, яке є ближчим до кордону, відповідає державній стратегії транскордонного співробітництва. Берегово на кордоні з Євросоюзом стоїть на спроєктованій міжнародній магістралі М-35 Кріцький транспортний коридор. Це інфраструктурна точка доступу до залучення інвестицій, а відповідно й розвитку регіону. Утворення району, районного центру – це насамперед представництво державної влади на місцевому рівні. Щодо національного складу чи етнічного принципу формування районів, то мова про це навіть не йде. Всі методики, які є сьогодні, якими керуються в першу чергу Міністерство регіонального розвитку, вони враховані. Це і населення району більше 150 тисяч, і районний центр більше 20 тисяч. І наявність районного центру близько до кордонів України. Це можливість створення як точки входу розвитку економічного. Немає ніяких етнічних ознак, я вже казав журналістам у своїх інтерв'ю, немає ніяких угорських питань. На території Берегівського району проживають українці, не менше патріоти, ніж в центральній частині. Ані по національному принципу, ані по етнічному фактору такі рішення не приймаються.